Позиція МВФ зрозуміла. Як то кажуть, вранці гроші, ввечері стільці. Але якщо фонд готовий чекати на реформи та економічне покращення, то українці чекати не готові. Тільки в сусідній Польщі працює понад 2 мільйони наших громадян. І більшість неофіційно. А щоб виїхати на заробітки, дехто готовий вже на все. Кілька днів тому польські прикордонники затримали понад сотню українців із фальшивими документами. На що готові йти заробітчани, аби потрапити в омріяну Європу? Скільки мільйонів українців піднімають економіки інших держав? І як змінила ситуацію пандемія? Олексій Пшемицький все розкаже. Так от раби заходять в автобус. От в таких условиях люди переодіваються, обідають, де все в грязі, вступити негде, сесть даже негде толком. Вон їда прямо в грязі валяється на столі, здесь все, як в свинарнике все равно. Економічні біженці. Похавали. Це, короче, в трьох. Сімейна пара і я третій. Такі умови. У нас тут і продукти, і одяг. Он зверху сохне. Посуда. У жахливих умовах, працюючи по 12 годин на день. Якщо хтось по своїй дурості, чи по своїй безпам'ятності, чи ще по якісь інші причини зійшов з поля, тоді день йому не зараховується. Замість імен – номери. Мара, я представлюся, чекаю. Просто біля серця тримаю, це так гордо тримати, ще 12. Кріпацтво з власної волі. Загальна цифра кількості українців, які працюють за кордоном, десь від 3 до 5 мільйонів людей. Жить потрібно, потрібно родину утримувати, дітей годувати, от, але дуже важко. Польський кордон. Від початку пандемії тут уже немає звичного натовпу туристів. Але є вони. І це зовсім не про каву у Відні. Для когось цей 50-метровий коридор між двома країнами – шлях до омріяного європейського життя. Для інших – відчайдушна спроба заробити копійку. Вперше їдемо. До цього працювали в Україні, теж на будові. Владислав та Максим із Сум. У сувору зимову погоду їхали до кордону більше доби. У Польщі хочуть заробити на житло. Других варіантів нема. Заробити у нас в місті практично нереально. Заробити там на речі, на їжу – це все так. Там, на платіжки на всі – це так. А житло – ну просто нереально. Я не знаю, це і хліба треба не їсти. Тому і їдемо. Таких історій тут тисячі. Колись працював водієм-експедитором у Львові. Була зарплата така, можна це десь 9 тисяч, але то було десь 2 роки назад, 3. Потім прийшла пропозиція поїхати пошту заробітки десь біля 10 тисяч гривень. А його поїздка розтягнулася на 20 років. Від початку 2000-х Микола займається перевезеннями. Зараз уже в самого 6 фур. Каже, карантин сильно вдарив по бізнесу. Доходи впали. На 50%. А оренда не зменшилася, от, оплата не зменшилася, оплата водіям не зменшилася, а ще навіть її просять, щоб піднімали. От, вартість солярки не зменшилася. Так що так живемо, щасливими. Щороку тих, хто хоче повертатися крізь ці ворота, дедалі менше. Українці лишаються за кордоном. Год-два года назад это примерно 30-40% заявляло, что хотят остаться на 2-3 года больше в Польше. Теперь этот процент вырос где-то примерно около 50%. Значит, половина заработчан, которые приезжают к нам, уже декларируют, что они хотят остаться в Польше надольше. Лише офіційно у Польщі зараз працюють понад мільйон українців. Справжнє число щонайменше удвічі більше. Інші їдуть у Чехію, Італію, а хтось і досі в Росію. Стол, стульчик, холодильничок, кухня. Навіть є мікроволновка. Не все так погано, каже харків'янин Андрій. Але прямувати в Європу, надівши рожеві окуляри, не варто. Він із дружиною щойно повернувся із перших заробітків у Польщі. Збирав меблі, а потім телевізори на фабриці.
Зачастую 90% украинцев едут работать по 10, 12, 14, кто-то 16 часов работает для того, чтобы что-то заработать. Але навіть не працюючи без відпочинку, більшість заробітчан може розраховувати на гідне життя. І річ не лише у зарплаті, а у соціальних можливостях. З мінімальної зарплати в 3 тисячі злотих, от як у нас було, да, 2800, 3 тисячі злотих, через 3-4 роки наші українці беруть кредит, іпотеку. Там намного більше можливостей для чоловіка, який не обладає якими-то специфічними знаниями или же какими-то исключительными возможностями. Це була моя мета – знайти роботу за кордоном. Її історія геть інша. Ані рабської праці, ані хостелів, де по 15 людей у кімнаті. Яна – хімік. Вона займається реєстрацією ліків. Працювала в Україні, а якось просто розмістила резюме на європейському сайті. Тепер уже рік вона в Брюсселі. Тут в Європі дуже чітко виріжений середній клас. І навіть якщо ти не займаєш якусь топову позицію, ти все одно можеш собі дозволити купити машину, подорожувати по світу. З нами Яна затримується ненадовго. Сьогодні вихідний, тож в неї чергова подорож. Наприклад, в тебе дуже важкий робочий тиждень. Ти собі в п'ятницю заліз в інтернет, купив квиточки на поїзд в будь-яку сусідню країну. 2 години, і ти в Амстердамі, або ти в Парижі, або ти в Кьольні. Хто ж залишається в Україні? За останніми даними, нас уже 37 мільйонів. І фактично кожен десятий, будь-то збирач меблів чи професійний хімік, заробітчани. Ми фізично вимираємо. Якщо сюди додасться ще і від'їзд українців, які залишаться за кордоном назавжди, хоча б додатково 500 тисяч, це несе, скажімо, дуже серйозний виклик для майбутнього нашої держави. Після 2014 року все-таки вже негативні риси трудової міграції все-таки вже починають переважати. Це в першу чергу нестача спеціалістів. Крім того, дуже сильно посилилася саме міграція молоді. Довгострокові навряд чи повернуться, вони вже вжилися в ті суспільства тих країн, де вони перебувають. Я би хотів, щоб була гарна відповідна робота, щоб можна було тут працювати. Я там жінка працювала, щоб для дітей, щоб ходили в садочок, щоб було якось краще для України. Але як воно буде, не знаю, поживемо. Може щось на краще зміниться. Олексій Пшемиський, Христина Гашенко, Олена Абрамович. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».